Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова. В ефірі наше інтерв'ю, яке, впевнена, для вас всіх буде важливо послухати. Не тільки для українців, але й для поляків і для європейців в цілому. Я нині у Варшаві. В Україні йде війна, тут у Варшаві тихо, але все місто в українських прапорах, на вулицях чутно українську мову. Але мені би дуже хотілося, щоб інтерв'ю, яке зараз ви послухаєте, було дієвим у вигляді голосу України до європейців. Тим більше, що поруч зі мною людина, яка точно є голосом Європи не тільки тут в Польщі, не тільки в Україні, але й в цілому світі. Поруч зі мною Дональд Туск. Пане Дональде, моє вітання. Моє шанування. Я дякую, перш за все, за підтримку, яку робить польський народ і польська влада Україні. Це, напевно, найбільша підтримка серед всіх європейських країн. І це не тільки те, що Польща вся стала жовто-блакитна, але ще допомога гуманітарна. Найбільша кількість українців, мільйони зараз саме у Польщі у прихистку. Тому дякуємо за підтримку. В Україні вже місяць іде війна. Війна широкомасштабна. В 2014 році Російська Федерація напала на схід нашої країни, окупувала Крим і частину Сходу. Нині Російська Федерація намагається окупувати всю Україну. Як ви пояснюєте собі, чому Путін напав на Україну? І яка його мета? Не було вантпливості. Не було сумнівів від 2011 року, що у Путіна і в його планах немає місця на українську державу. Я мав можливість, коли я був прем'єром Польщі, зустрічатися з ним кілька разів і розмовляти віч-навіч. Його відношення до української держави завжди мало риси скептицизму, і він виступав з такими думками чи ілюзіями, що українська держава – це якась фікція, щось ненатуральне, штучне, що Україна – це частина Росії, що захід України повинен бути угорський, польський. То були такі анекдоти, алюзії. Але проникало через це наростаюче у нього переконання, що державність України для нього є неприйнятною. Яка щира мета Путіна, справжня мета Путіна по відношенню до України? В його публічних деклараціях, навіть в його есеях, статтях, виступах, та навіть під час зустрічі віч-навіч, у таких більш неофіційних розмовах, напевно, було таке відчуття обурення, що українці не хочуть бути ближчими до Росії, чи бути разом з Росією. Так, якби не вірив у це, не міг зрозуміти, що Україна, незважаючи на культуральні та історичні пов'язання з Росією, хоче бути західною державою, демократичною, європейською. І це будило у ньому таку невіру, а з часом обурення і злість. Я вас втретє спитаю, яка реальна мета Путіна по відношенню до України? Якщо питаємо не про його психологію і не про ідеологію, а про стратегічні цілі чи політичні, то і все на то вказує, ціллю Путіна є знищення української державності. А героїчний опір України і солідарність зі сторони західного світу хіба цю зловісну рішучість збільшує? Уступить тільки перед силою. Не вірю у жодні перемовини з доброю волею Путіна. Або Україна з усім світом його затримують силою, або Путін буде намагатися де-факто повалити суверенність України. Я думаю, що вам це буде некомфортно чути, але я мушу це озвучити. Про це говорять в Україні і у владних кабінетах, і на кухнях. Ми розуміємо, що глибока стурбованість і фрагментарна допомога нам з оснащенням наших військових, гуманітарна допомога – це великий плюс і допомога Україні зараз. Але чи не здається вам дивним, якщо говорити про Польщу, що в 20 кілометрах від польського кордону літає російський винищувач, і при цьому Польща не квапиться надати нам винищувачі, літаки, зокрема Мі-29. А НАТО, Польща є країною НАТО із 99-го року, не квапиться закрити небо над Україною, аби ми не втрачали дітей, не втрачали людей і нашу інфраструктуру, але люди передусім. Я підсумую це питання. Польща боїться Росії? НАТО боїться Путіна? Немає важких питань. Ви маєте право питати і вимагати все, що могло б вас берегти, та Україну перед чорним сценарієм.
І тут мова не про мій комфорт, чи комфорт Польщі, чи Заходу. Ваші очікування виправдані. Чи Польща боїться Росії? Так. Чи Захід, Америка, НАТО бояться Третьої світової війни? Так. Чи Польща боїться Росії? З одного боку, маємо дуже велику зміну, якщо говоримо ставлення Заходу. Польща завжди була більш-менш проукраїнська, але Захід змінився на користь України. Кажу, як ваш адвокат від перших днів незалежності України. І здається, що сьогодні у Берліні, Парижі, у найважливіших столицях Європи, але також у Вашингтоні, у Брюсселі, Захід має таке почуття, що пішов дуже далеко з допомогою на користь України. Я кажу про уряди, тому що публічна думка – це дещо інше. А Україна має право сказати, цього не вистачає. Ми самі не дамо ради, потребуємо вашої допомоги. Ми усі повинні далі виконувати свою роботу. Моїм завданням і Польщі, а Польща є зараз об'єднана, щоб переконувати Захід, щоб Україні допомагати більше і більше. Наприклад, коли кажемо про закрите небо, про безпечне небо над Україною, то Польща сама цього не встані гарантувати. І, напевно, Польща буде переконувати Європу, щоб взяти більшу участь у обороні України. Але сама Польща не розірве домовленості. І я особисто вважаю, що дійсно корисною допомогою буде, якщо утримаємо єдність НАТО і Європи. Та єдність повинна бути більш амбітною, але повинна далі існувати. Не може бути жодних тріщин у цій єдності. Як ви думаєте, хто із західних країн, а велику роль в цьому, безумовно, грають Сполучені Штати, і, як ви правильно сказали, з європейських країн Німеччина і Франція, хто, так би мовити, міг би точно поставити крапку в питаннях того, аби небо було закрите? Це моє перше запитання. І друге моє запитання. А ви особисто вірите, що найближчі 5 років Україна може бути в НАТО? Я тут не відкрию Америки, якщо скажу, що саме Америка вирішує о діях мілітарних, а рішення щодо закритого неба і щодо допомоги, як, наприклад, винищувачі міг, буде, напевно, вимагати консенсусу в НАТО. А це означає, передусім, рішення Америки. Є набагато краще, ніж було колись, що, по-перше, маємо Байдена, а не Трампа, а це вже велика різниця. По-друге, в Європі є повна готовність. Підпорядкування рішенням, якщо ці рішення будуть на користь України. Тоді як без Америки НАТО нічого не зробить, нема чого приховувати. Ключ до таких рішень, як закрите небо, так чи інакше у Вашингтоні. Тобто я правильно розумію, те, що Мігі не дає Україні Польща, це позиція Америки. Так чи інакше, такі рішення, як Міги, повинні бути рішенням НАТО. Я сьогодні в опозиції, я не в уряді Польщі. Але я думаю, що Польща не прийме таке велике рішення, бо це дійсно велике рішення, як передача Мігів, якщо це не буде спільним рішенням НАТО. І у свою чергу рішенням Америки. Це моя реальна оцінка. А чи це можливе? Не знаю. Я дійсно не маю інформації з цього приводу. Чи Україна буде в НАТО в найближчі 5 років? Президент Зеленський пару днів тому сказав, що, можливо, Україна мусить признати, що не буде в НАТО. Ми повинні, це моя думка, але і це думка більшості поляків, ми повинні робити все, щоб Україна була в НАТО. Щоб це рішення було виключно рішенням України і НАТО. Путін тут не має права голосу і не повинен мати. Перше і найважливіше – це позиція України у цій справі. Польща буде робити все у цій справі, якщо Україна буде мати бажання бути в НАТО. Польща дійсно буде робити все, щоб переконати своїх партнерів. Чи це реально? На сьогодні мало реально. Але Польща у НАТО теж була мало реально. Німеччина в НАТО теж була мало реальна колись. На сьогоднішній день світ складається з нереальних сценаріїв, коли з дня на день вони стають реальними. Так, але з дня на день це явно не станеться, і зараз ми у війні, і якби країна мала би реальний, а не декларативний шанс потрапити в НАТО, ми б зараз захистили не тільки себе, але всю Європу від Путіна. Реальне в випадку України
Реальним у випадку України було би повернення до тієї розмови після війни. Країна, яка у війні, не буде прийнята в НАТО. Ми минулого тижня почули від турецької сторони озвучені побажання, претензії, ультиматуми Росії щодо України. Їх там багато, і вони стосуються як нашого суверенітету, так і нашої позиції щодо майбутнього. Але найбільше, на чому акцентує Російська Федерація, це аби Україна мала нейтральний статус до НАТО. Згодом я почала чути від українських політиків, зокрема від спікера Верховної Ради, тези про те, що, мовляв, ми допускаємо в майбутньому, ближчому майбутньому, бо ми у стані війни, цей нейтральний статус. За різними моделями різних європейських країн. Ваша особиста думка, як ви думаєте, чи нейтральний статус зараз для України став би поразкою? І якщо ні, то за яких умов ви би зараз, якби вели перемовини від української сторони, могли би домовлятися з Путіним про НАТО? І взагалі, чи варто з ним зустрічатися і домовлятися? По-перше, Путін бреше. Це лицемірство на найвищому рівні. Ця війна не почалася через те, що Україна входила до НАТО. Не було чогось такого. Путін напав на Україну в 2014 році. Зараз ця агресія є у 100 разів брутальнішою і масивнішою. У цьому часі Україна не увійшла до НАТО. Не можемо вірити Путіну у його слова. 4 тижні тому Путін, Лукашенко, Шойгу казали, що ми закінчуємо маневри. Зараз не буде військових на кордоні. А 3 дні по тому напали на Україну. Чи треба бомбардувати? Чи треба знищувати з поверхні землі українські міста, щоб розмовляти про членство України в НАТО? Це все неправда. Це агресія. Ті, які кажуть, що Путін нагадує Гітлера, мають рацію. Гітлер також прикидався, що потребує екстериторіальну автостраду або що хоче зберегти народ німецький у Чехії. Путін має подібне мислення. Оповідання, що приводом війни є те, начебто НАТО перебуває на Україні, є абсурдними. І можна було б домовлятися у питаннях мілітарних без жодної війни. Правда є такою, що ця війна триває від 2014 року, і це тільки наступний етап війни. Головною проблемою між Росією і Україною не є НАТО і статус України, а навпаки, це Росія забрала Крим, Донбас, а зараз знищує цілу державу. І перемовини з Путіним, коли немає над ним переваги тактичної чи стратегічної, будуть дуже важкі. Кожне слово Путіна не має значення. Тобто, якщо буде бодай якийсь натяк на компроміс в питанні НАТО або альтернативного союзу, який, можливо, захистить Україну, і українці при цьому будуть спокійні, але ми не будемо вступати в НАТО, ви вважаєте, що варто піти на поступки терористам? Яка би ваша позиція була щодо цього? Ще одне слово – нейтральності. Так, так. Власне, про це й мова. Слово «нейтральність». Залишимо поки що НАТО. Поки що НАТО немає на порядку денному. Нейтральність. А Україна не була нейтральною? Чи Україна напала на когось? Чи Україна мала претензії територіальні? Хто ще мусить бути у цій ситуації нейтральним? Це Росія повинна бути нейтральною. Україна нікому не погрожувала. І ще раз повторюю, не треба жодної війни, щоб Україна була нейтральною. Бо чула. Чи Україна має бути країною без зброї? Та ніколи. Якщо б на щось таке погодитися, це моя особиста думка. Про нейтральність можемо порозмовляти, але демілітаризація – ніколи. Це б означало повний контроль Росії над Україною. Моя думка є такою, і це важливо у контексті останнього питання. Ви оцю хвилину виграєте не тільки на землі, захищаєтесь перед атаками з повітря, але ви також виграєте інформаційну війну. І не варто тут капітулювати. Світ не вірить Путіну. Якщо Китай веде подвійну гру, то тільки тому, що вони мають інші інтереси. Але ніхто не вірить Путіну. Нема що слухати його аргументи, бо всі ми знаємо, це брехня і гра.
І всі вірять Україні. Коли Україна каже, що вона є державою миру і хоче тільки незалежності і територіальної цілісності. І це дуже важливо, аби тільки Україна описувала поле компромісу. Тоді не Вашингтон, не Брюссель, не Берлін і взагалі не Москва. Щоб ніхто не намагався нав'язувати якийсь свій погляд на компроміс. Я б взагалі слово «компроміс» викинув. Бо що означає компроміс? Віддати половину України? Напевно, Україна готова вести перемовини. Та і Зеленський казав, готовий до перемовин миру, а не до перемовин капітуляції. Це Путін – агресор і злочинець військовий. Це Росія повинна уступити, а не Україна. Що, на вашу думку, може зупинити Путіна? Санкції, ми про них чуємо з 2014 року. Так, зараз вони масштабні. Але чи може це зупинити терориста? Три аспекти. Є три аспекти. Це санкції, які є зараз. Їх не вистачить. Здається, що цілий Захід готовий впровадити санкції чи бойкот, який буде для Росії нестерпний. Тобто блокада на газ і нафту. Але це займе багато місяців, а ми не маємо часу. Україна не має часу. Санкцій не вистачить. Я вважаю, що вони будуть болісні. І я думаю, що Путін не витримає цих санкцій. Але на сьогодні вони не закінчать війни. Тому має бути більше допомоги військової для України. Про це ми говорили на початку. Які є побоювання, страхи, де є бар'єри, які для Заходу дуже важкі до прийняття. Так або інакше, Захід повинен допомогти Україні у питаннях мілітарних. Бо це здається єдиним способом, аби затримати Путіна. Так вважаю. І третє, від нас це не залежить, це ті, хто усередині Росії. Я не спеціаліст з питань теорії великого заговору, але знаємо, що в історії Росії бували різні сценарії. Падіння Путіна, навіть якщо побачимо 100 тисяч людей, які підтримують війну Путіна, проте у Росії немає реальних інтересів у цій війні. Росія протягом 3 тижнів, дякуючи опору України, Росія втратила дуже багато і втрачає далі дуже багато. Це самогубна війна. Ніхто не бачить у цьому реальних інтересів. Це тільки націоналістичне божевілля Путіна і деяких еліт. Я не знаю, як довго росіяни витримають політику Путіна, але там також може щось статися. Як ви ставитеся до вислову Шольца, що, мовляв, його дуже засмучує хейт росіян по всьому світу? Мовляв, чому ви хейтите росіян? Це в цьому винна влада, а не самі росіяни. Ви дотримуєтесь такої ж думки? З Німеччиною є проблема. З одного боку, всі сили політичні Німеччини дуже зв'язані з бізнесом і з Росією, з газом і нафтою. І це мало вплив на політику Німеччини протягом 20 років. Німеччина має також такий комплекс перед Росією ще з часів війни. І це багато разів повторювали з багатьох партій, що за жодну ціну не хочуть конфлікту з Росією, бо пам'ятають Другу світову війну. І ця промова Шольца, він, на мою думку, хотів сказати дещо інше, що є Путін і влада, а є нормальні росіяни. Але ж це вони його вибирали. І зараз вони не виходять масово на протести. Ясна річ. Шольц повинен зосередитися на комусь іншому. Немає що захищати репутації росіян. Це росіяни мають відповідальність за те, що робить Путін. Я хочу сказати, бо я знаю досить добре політику німецьку. Там наступила проукраїнська революція протягом цих 3 тижнів. І політика у великій мірі є скорумпована російським газом. Але публічна думка – ні. А публічна думка є антипутінська. Німеччина – демократична держава. І там повинні слухатися, що каже публічна думка. І у цьому є надія, що Німеччина буде більш рішучою. Ми віддали ядерний статус в обмін на гарантії безпеки в рамках Будапештського меморандуму. Зараз ми, на жаль, як ви бачите, нічого не маємо. Але Путін має, і він має доступ до ядерної кнопки. І якщо він робить те, що він зараз робить, і перспектива цьому, на жаль, не є оптимістичною, чи не боїтеся ви і європейські країни, що Путін може цю ядерну кнопку застосувати? Я мам 65. Мені 65 років, і перший раз в житті я відчуваю, що використання ядерної зброї іще за сотню кілометрів біля мого дому є можливим сценарієм. І мова тут не про мою інтуїцію, чи про мій страх, чи передчуття.
Цілий світ сьогодні знає, що ми близько конфлікту ядерного, як ніколи в історії. Навіть криза на Кубі. Вдалося швидко її розв'язати. Тоді був можливий конфлікт американсько-радянський, але його швидко розв'язали. На сьогодні використання зброї, хімічної, біологічної чи ядерної Путіним, і усі на Заході вважають, мало ймовірне, але можливе. І що має для цього, для зупинки цього робити НАТО, ЄС? Це найбільше, найтрудніше питання. Це важке і цікаве питання. Бо що робити з такою ситуацією? Це шалена і прагматична політика Путіна. Це не божевільна людина. Одержима, але не божевільна. Він великоросійський націоналіст. Він приймає логічні рішення. Ну, вони говорять фразу, навіщо тоді світ, якщо в ньому не буде Росії? Тому розумієте, так? Так, так. І він теж консеквентний в тому мисленні. Так, саме так. І в цьому і страх. І як бачимо дійсно... Так, він є послідовний у своєму мисленні. І як бачимо, він має почуття, що більшість росіян його підтримує. Тому усі на світі перелякані. І тому доброї відповіді немає. Немає також мови про капітуляцію. Усі хочуть допомогти Україні. Опір України може допровадити до ескалації, бо Путін не уступить. Тому цілий світ повинен бути свідомий, що не можна капітулювати, але ціна може бути великою. І тому прошу зрозуміти американців, німців, французів, поляки охоче б ще більше допомогли, якщо б мали більший вплив на все, що робить НАТО. Але світ дійсно спаралізований страхом, що ядерна війна є можливою. Але зараз війна в центрі Європи. Ви не думали про те, що Польща може стати наступною після України? Ще рік тому, такі прогнози. Коли я ще був головою Європейської ради, то завжди повторював своїм колегам, що варто цю загрозу роздивлятися реально. Україна сьогодні є об'єктом агресії. Ще коли була війна на Донбасі і у Криму. Путін буде дивитись на Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Молдову, Грузію. Ми ж знаємо, що коїться. Я не здивований. Але, здається, світ більше розуміє. Америка, напевно, зрозуміла, що Путін у цьому прагматичному божевіллі, напевно, є в стані напасти на інші країни. Окрім допомоги Україні, НАТО повинні радикально змінити пропорції у своїй присутності на сході Європи. У Польщі, у країнах Балтійських, в Румунії мусить бути більше армії НАТО. Якби ви зараз були на місці Володимира Зеленського, ну, бачачи, відчуваючи досвід, який ми вже пройшли за цей місяць війни, як би ви вчиняли в цій ситуації? Якими були ваші кроки? Я знаю президента Зеленського особисто. Я особисто знаю президента Зеленського. Коли він був обраний президентом і запропонував, аби ми зустрілися у Києві, то ми одразу вирішили ще поїхати на лінію демаркації на Донбасі. Я ще маю дружні стосунки з опозицією України. Маю близькі контакти з Юлією Тимошенко, з Петром Порошенком. З усіма добре співпрацював. І з великим подивом дивлюся, що окрім конфліктів, всі один одного підтримують. Конфлікти залишилися, але у питаннях безпеки України, агресії Росії усі дуже об'єднані. Я, до речі, сьогодні розмовляв з Кличком, вчора багато розмовляв з Петром Порошенком. І у питаннях солідарності всі як одна людина. Так що б ви робили на місці Зеленського? А Зеленський робить абсолютно все, що треба. А Зеленський робить все, що треба. Я не хочу говорити, чи міг Зеленський приготувати краще Україну до війни. Я не знаю. Але як почалася війна, він як президент України і як герой усього вільного світу робить все, що треба. Він справжній режисер репутаційної перемоги України. Україна сьогодні виграла у очах світу. Не кажемо про танки, бомби, ми кажемо про думки цілого світу. І Зеленський має великий уділ у цьому, бо Зеленський розповідає про Україну світові. І він в цьому чудовий. Фахово підготований. Але ця роль велика. Це не тільки роль у телебаченні, це історична роль. І він чудово грає цю роль. Ба навіть не грає, він справжній. Це чудово. Я не маю нічого, що міг би додати ще. Дональде, у нас зараз остання частина буде. У нас є запитання від українців. Я проанонсувала, що я з вами сьогодні зустрінуся. Я вас прошу, щоб ви дуже коротко відповідали. Це будуть бліц-запитання одним словом, окей? Я їх відкриваю. Готові? Угу.
Хто, на вашу думку, винен в Смоленській трагедії? Чи є там слід росіян? Не думаю. Всі наші аналізи показували, що це просто катастрофа авіаційна. Не поєднував би катастрофу Смоленську з сьогоднішньою ситуацією. Хоча Путін показує, що є готовий до усього. І тому тема Смоленська повертається. Але немає на сьогодні жодного приводу думати, що Смоленськ був заговором. Якою ви бачите Україну за 5 років, питають вас українці? Серцем картинка дуже чітка. Бачу велику і незалежну демократичну Україну в Європейському Союзі і може бути в НАТО. То бачу серцем. А розум мені каже, що таке бачення є можливе, але дуже важке до реалізації. Питають, як ви бачите тут, в Польщі і взагалі в спілкуванні з європейцями основну проблему, яка є в Україні, яка не дає їй рухатись в ЄС і в НАТО швидше, ніж робили це поляки. Я нагадаю нашим глядачам, що в 99-му році Польща стала країною-членом НАТО, а в 2004-му – членом Європейського Союзу. Яка найголовніша проблема України на даний момент внутрішня, ну, поза війною, так? Україна показала своїм героїзмом, що буде великим і безцінним членом НАТО. Цей героїзм, політична інтелігенція – це безцінний досвід. Але, об'єктивно кажучи, маємо складнішу ситуацію. Україна перебуває у стані війни. Не зі своєї провини. А Польща, коли вступала до НАТО, не була у стані війни. Хоча Україна має таку ж саму можливість. Для вас Путін – вбивця? То не ulega żadnej wątpliwości, że jest odpowiedzialny za zbrodnie. Тут немає сумнівів, він відповідає за злочини воєнні. Я маю контакт зі своїми приятелями з Маріуполя, з Києва. Що тут потрібно ще казати, доводити, що Путін є злочинцем військовим? Угу. В 14-му році йшли чутки, що, мовляв, Путін пропонував Польщі розділити Україну між собою. Чи це фейк, чи це правда? Якщо ви чули, то кому це було адресовано, яка була реакція польської сторони на це? Так, я казав на початку розмови, Путін багато разів у різному форматі, на різних зустрічах починав ці свої алюзії, недомовлення, що українська держава не має сенсу, що Львів був польський, а Угорщина має права на Закарпаття. Тому це не були пропозиції, не були це плани чи щось інше. Була це демонстрація з боку Путіна, що він думає на тему державності України. Не знаю, як в Будапешті, тому що Орбан і на сьогодні має добрий контакт з Путіним і має обсесію на пункті угорців, які живуть поза Угорщиною. У Польщі немає нікого, хто би позитивно зреагував на такі пропозиції. Польща, Україна, Велика Британія. Чи вірите ви в перспективи цього оборонного союзу? Чи буде він дієвим? Вважаю, що це не є доброю пропозицією. Ми потребуємо НАТО як оцілості. Ці спроби побудувати союз без Америки – це де-факто ослаблення НАТО, Заходу. І це може дати алібі політикам Заходу. А тут є трійка сміливих. Завданням Польщі і Англії є переконувати усіх, щоб були рішучими. Я дуже дякую вам за цю розмову. У нас є така традиція в кінці. За моєю спиною камера, і вас зараз бачать мільйони українців. Якщо у вас є що їм сказати в ці непрості часи, то ви можете це зробити. Дійсно, в Польщі і на Україні люди... Сьогодні в Польщі і в Україні добре розуміють, який глибокий сенс мають слова вашого і нашого гімну, і чому вони ідентичні. Ще не вмерла Україна, і ще Польща не загинула. Маємо подібну історію, ці самі серця. Ми стали великою спільнотою. Українці, які зараз в наших домівках, також у моїх дітей, вони у себе вдома. Як сказав президент Зеленський, сьогодні немає кордонів. І можете на нас завжди покластися. Польща не є потужністю, але те, що відчуваємо, наша солідарність до України, українців, є, може, навіть більшою, ніж статистика. Завжди будемо з вами. Дякую вам дуже, Зінкою Барсо, за це інтерв'ю. Слава Україні! І сподіваюся, що наступного року в цей чудовий час навесні ми зустрінемось в мирній Україні. Щоб обидві країни були в мирі. Дякую. Слава Україні! Героям слава!